Заборона на культурно-масові заходи під час карантину не повинна призвести до гуманітарної катастрофи. В Дніпропетровській філармонії імені Когана про шанувальників класики подбали і в режимі онлайн. 18 березня на сторінках соцмереж та сайті закладу з'явилися посилання на архівні записи музичних концертів і вистав. Представники філармонії конкретного графіку не обіцяють. Втім, сотні лайків та репостів, кажуть, дуже радують. Куча репостов, куча комментариев. В общем, людям это зашло. На YouTube-канале оно было давно, но не все же люди следят за YouTube-каналом, а на Фейсбуке, в Инстаграме, на сайт на наш как-то почаще заходят. Потому что ни репетиции, ни концерты сейчас в филармонии не проводятся в связи с карантином. Попозже еще, скорее всего, еще какие-нибудь повыкладываем. У нас должны быть записи Бетховен-феста. Тоже можем залить, выложить, чтобы хоть как-то люди отвлекались от этого всего.